Вітаю вас, друзі. Почнемо із дуже поганих новин. Позавчора на День ракетних військ та артилерії росіяни завдали ракетного удару по українських артилеристах 128-ї бригади. Очень успешная операция, в первую очередь по артиллеристам, потому что именно артиллеристы, и опять же, это лучшие артиллеристы, потому что награждают только лучших обычно в таких случаях. Інформація про цей удар стала вже загальновідомою. Це дуже велика втрата для нашого війська, але найголовніше це те, що цій втраті можна було запобігти. Річ у тім, що хтось надзвичайно розумний із командирів на прифронтовій фактично території на відкритій місцевості вишикував особовий склад артилеристів для нагородження. Росіяни, звісно, скористалися цією нагодою. Ви можете зараз бачити кадри із ворожого безпілотника. Було завдано удару по наших артилеристах ракетою «Іскандер». Про цю трагедію вже було багато сказано та написано. Я тільки підкреслю, що необхідне показове покарання того, хто це організував. Тому що у нас, у нашій армії, на жаль, досі є деякі командири, які байдуже ставляться до життя особового складу, і це призводить до подібних трагедій. Ну а тепер давайте поговоримо про позитивне, про учорашню ракетну атаку на Керч. Ця атака по-справжньому була масованою і комбінованою. Люди, які знімали відео із місця події, реагували по-різному. Одні дуже раділи. Інші, які ж опинилися у самісінькому епіцентрі події, лякалися і багато матюкались. Вони що наверху? Вони що? Справа, сліва, везде. Оно по кругу, оно везде. Проте з іншого боку вони також раділи, тому що з понеділка їм тепер не треба йти на практику. Я тільки недавно думав, коли ж він в нього прилетить. Тепер у нас точно в понеділок практики не буде. Тепер точно не буде. Учора близько 16-ї години до тимчасово окупованого міста Керч завітали невідомі добрі ракети. Росіяни одразу ж пустили димову завісу поблизу Кримського моста. Але їх це не врятувало, тому що працювала українська авіація із ракетами «Скальп», які нам надала люб'язно Франція. Ці ракети було видно і з місця подій, і пізніше про «Скальпи» сказав Юрій Ігнат. Скальпелем, немов скальпелем, пройшлись молодці наші пілоти. Щоб це вже меседж для наших партнерів, якими ракетами, можливо, був уражений цей новий, один з найсучасніших кораблів. Влучили на територію судоремонтного заводу. Пожежа тривала щонайменше кілька годин. Пізніше з'явилася інформація про ураження новісінького малого ракетного корабля «Аскольд». В Керчі спустили на воду новий малий ракетний корабль «Аскольд». «Аскольд» названий в честь київського князя, середній з братів дітей керченського судостроїтельного. Навіть і тут росіяни намагалися нас обікрасти. Але «Аскольд» – це дуже хороша ціль, тому що цей корабель здатен випускати ракети «Калібр». Ці установки – основа ракетного вооруження судна. Вони відносяться до сімейству «Калібр». 8 ячеек, як в предыдущем проекте, располагаются в задней части. Причому вдарити по території України калібрами цей корабель так і не встиг, хоча його наче як іще пару років тому спустили на воду. Корабель навіть ще не брав жодних участі там в плаванні, бойових дій, він проходив якісь випробувальні роботи остаточні для того, щоб потім уже вийти в море і воювати проти нашої держави. Хоча бойові спроможності російської Чорноморської флотилії поступово, планомірно зменшуються, тим не менш росіяни усе ще здатні завдавати ракетних ударів із акваторії Чорного моря. Тут ворога недооцінювати не можна. В них достатньо ракетоносіїв і надводних, і підводних, які здатні наносити ураження і готові до застосування, і можуть бути застосовані. Але я переконаний, що це поки що. На телебаченні окупантів учора заявили, що насправді вони атаку відбили успішно. В суботу вечором на території Криму була отражена масирована ракетна атака ВСУ. В районі судостроїтельного заводу імені Бутоми в Керчі отработала система
система противовоздушної оборони. Правда, пізніше Міністерство війни так званої Росії мусило визнати, що було пошкоджено один російський корабель, але не усім роздали нові методички. Отлічна, шикарна робота наших ПВОшників, молодці, ребята. Я можу їм підказати, малий ракетний корабель «Аскольд», він був насправді дотаційним, його якраз збиралися списувати, він був не потрібен і так Чорноморському флоту, а тому атака неефективна. Пытались сделать так, чтобы удар был наиболее эффективен, но не получилось. Тільки так не вважають інші російські пропагандисти, а один із друзів Гіркіна, Гіркіно-замінник, точніше, взагалі матюкає командування. Але, друзі, ця історія не тільки про успішний ракетний удар, тут є ще багато цікавих нюансів. Як скаржаться самі російські пропагандисти, ця атака була кількаетапною і комбінованою, тобто спочатку полетіли безпілотники, потім полетіли одні ракети, потім ракети-приманки, одночасно був іще ракетний удар із іншого напрямку, і усе це дозволило перевантажити російську систему протиповітряної оборони і успішно уразити ціль. Ви маєте розуміти, що росіяни до тимчасово окупованого Криму затягли величезну кількість засобів протиповітряної оборони. А місто Керч і Кримський міст, так це взагалі, напевно, один із найзахищеніших із точки зору ППО об'єктів на планеті. Але зусилля росіян усе одно виявилися марними. І ще більш цікавим є питання, а якою ж саме ракетою, точніше, ракетою якої модифікації «Скальп» було завдано удару? За даними із відкритих джерел, ми отримали ракети «Storm Shadow» і «Скальп» із дальністю до 250 кілометрів, а відстань до Керчі значно більша. Були іще повідомлення, що у нас ракети модифікації на 290 кілометрів, але здійснити пуск на таку відстань – це дуже надзвичайно ризиковано для нашої авіації. Відповідно, тут один із двох варіантів. Або наша авіація працювала, скажімо так, на граничній дальності, і це було дуже ризиковано, тому що можна потрапити у зону ураження російських засобів протиповітряної оборони, або ракети, які у нас є, мають дальність більше, ніж 300 кілометрів. І якщо другий варіант є реальним, це означає, що ми можемо завдавати ударів по будь-якій точці у тимчасово окупованому Криму. А це дуже неприємні новини для Чорноморського флоту. Флот Севастополя ушов. Флот, Чорноморський флот ушов із Севастополя. Ну, флотилія фактично вже залишилася. Для Чорноморського флоту так званої Росії тепер не лишається безпечних місць у тимчасово окупованому Криму. Ви пам'ятаєте прекрасні удари неодноразові по тимчасово окупованому Севастополю. Росіяни, до речі, намагаються відновити великий десантний корабель «Ростов», але я сумніваюся, що у них щось вдасться. Ситуація складається таким чином, що у Севастополі росіяни стараються свій флот не тримати. Там дуже небезпечно. Росіяни там бояться завантажувати ракети на судна. Дуже хороший результат роботи повітряних сил і морських малюків Служби безпеки України. Друге місце, де росіяни на Чорному морі можуть завантажувати свої ракети на ракетоносії, це Феодосія. Але до Феодосії також дістають щонайменше морські малюки. Чорноморську флотилію так званої Росії вже вдалося непогано так відігнати. Працює зернова угода завдяки цьому без так званої Росії, але щось мені підказує, що флот так званої Росії у Чорному морі будуть добивати обов'язково. Кораблі, які просто шарахаються по морю, це кандидати на утоплення. На Авдіївському напрямку росіяни і далі штурмують позиції Сил оборони України, не полишаючи надій оточити місто. І знову росіяни дохнуть і горять, їхня техніка вибухає. І що дуже сильно дістали дрони камікадзе, росіян також і на Херсонському напрямку. Вони бояться вилазити вдень із укриття. Установка напряжена. Тут пічки літають, не вийти навіть з бліндажа. На лівобережжі Херсонщини вже є цілі дороги смерті, де постійно регулярно палиться російський транспорт. Нажгли нам, к сожалению, техніки. Эти б**ли нажгли. Вот это вот. За останні дні, к сожалению. Проїхати там вдень росіянам і не отримати удар дроном камікадзе – це практично нереально. І ось оцей УАЗик я десь вже бачив, але це дещо інша історія. Вот такая вот. Дві FPV-шки з двох сторон, це от перша, а це вже вторая осколки. Да? Дякую кожному, також ніхто знищує російських окупантів. Дякую усім, хто допомагає знищувати російських окупантів. Дякую вам за постійну підтримку Сил оборони України.